тепер які ж операції робляться дуже зручно у нормальному базисі? Ну, по-перше, взяття сліду. А в подальшому ми побачимо, що взяття сліду – це важлива операція. Нам треба буде розв'язувати квадратні рівняння у полях характеристики 2, і там слід грає важливу роль. От. Так от, як же нам взяти слід? Ну, кожен елемент зображується в нормальному базисі. Значить, елемент там якийсь альфа, він зображується з коефіцієнтами у нормальному базисі B0 чи B1 на B плюс B. Ні, краще тут, мабуть, 0, тому що у нас тут 2 в нульовому степені показнику, так? Плюс B1 на B квадрат плюс B2 в квадраті на B2, ну і так далі. Плюс в загальному випадку Bn мінус 1 на B в степені 2 в степені n мінус 1. Так чому буде дорівнювати слід від альфа? Слід – лінійна функція. Так? Значить, це буде сума коефіцієнтів, сума цих коефіцієнтів, бо слід кожного з цих базисних елементів спряжених дорівнює одиниці. І тому це буде, ну, внаслідок лінійності сліду, це сума від і від 0 до n мінус 1 b піде на слід від бета в степені 2 в степені і. А це базисні елементи, їх слід до одиниці, тому це буде просто сума і від 0 до n мінус 1 b піде. Дуже зручно, правда? Пам'ятаєте, як ми в полінуміальному базисі шукали слід? Ну, нам треба було зобразити у таблицю індексів, потім ми до степенів підносили, там за модулем брали степень. Це досить важка робота, якщо поле дуже велике. Так? От. А тут ми просто за модулем 2 додаємо коефіцієнти та і все. Ми дуже легко тепер можемо виписати сліди всіх елементів цього поля. Значить, слід від нуля чому дорівнює? Нулю. Нулю, спряження з нулем – це нулі. Значить, слід від нуля у нас нуль. Одиничка, так, одиничка, нуль. Парне число одиничок, слід нуль, не парне одиниця. І тут вже стало зрозуміло, чому половина елементів мають слід нуль, а половина одиниці. Половина векторів, а у нас тут всі вектори, мають парну кількість одиничок, а інша не парна. Добре. Ну, а як у нормальному базисі підносити елемент до квадрату? Ну, як у полінуміальному це робити? Підносити зображення в полінуміальному базисі до квадрату, ну, це просто так, як 2 – це характеристика, і це просто подвоїти, значить, кожен показник, так? Але потім ми отримуємо вираз степеня, взагалі кажучи, більшого, ніж 2, і нам треба ділити на модуль, брати за модулем, так? Так ми, значить, до квадрату підносимо. Як це робиться в нормальному базисі? От нехай у нас елемент альфа, ну, описується.
займатися цими самими. Так само я витягла, значить, у нормальному базисі. Б буде Б на Б там, плюс Б1 на Б1. Б1 на Б там квадраті, плюс і так далі, плюс Б, Б, Р мінус 1 на Б там, скажімо, 2, скажімо, Н мінус 1. І ми хочемо порахувати квадрат цього елемента. Ну, так як у нас характеристика поля 2, а в полях характеристики P у нас A плюс B в степені P, це A в степені P плюс B в степені P, так? Значить, то і для суми будь-якої кількості доданків це має місце. Це просто сума квадратів цих елементів. B нульове в квадраті на B там в квадраті, плюс B1 в квадраті на B там 2 на 2 там в квадраті. Наступний буде B1 в квадраті. B тут 2. B2. На B. B2 в квадраті там. На бета, в якому степені? Значить, цей степінь, щоб був 2, 2 в квадраті, треба помножити на 2, буде 2 в кубі. І плюс, і так далі, b n мінус 1 в квадраті на бета в степені 2, в якому степені? 2 і мінус 2. Ні, ну якщо 2 в степені n мінус 1, помножити на 2, піднести це до квадрату. 2 в степені n, правда? Добре. Якому полю належать коефіцієнти b0, b1 і так далі? Вони належать f2. А це значить, що будь-який з них в квадраті дорівнює чому? Самому собі. Так же ж? 0 в квадраті 0, 1 в квадраті 1. Значить, це будуть просто ті самі коефіцієнти. B0 на B в квадраті плюс B1 на B2 в квадраті плюс і так далі. Значить, плюс B n, n мінус 1. А бета якому полю належить? F2 в степені n. Тому бета в такому степені чому дорівнює? Ви пам'ятаєте теорему Ферма до скінченних полів? У полі F A в степені U дорівнює A. Це визначальне співвідношення для поля FQ. Тільки його елементи і всі вони задовольняють цьому рівнянню. Так? Значить, бета в степені 2 в степені n, це елемент поля F2 в степені n. Чому дорівнює? Бета. Бета. Значить, тому ми можемо все це переписати таким чином. Бета в степені n, бачите, bn мінус 1, bn мінус 1 на бета, плюс b нульове на бета в квадраті, плюс і так далі, плюс, що буде стояти в кінці? N мінус 2. Бета, bn мінус 2, n мінус 2 на бета. В степені 2. В якому степені? N-1. N-1. І це знову розклад елемента за нормальним базисом. Так? Але що у нас стало з коефіцієнтами? Вони циклічно сунулись на одну позицію вправо. От і все. Це дуже зручно також, правда?
підносити до степеня. Ну, давайте подивимось, наприклад, ось бета квадрат, так? Ось бета в четвертому. Ну, бета більш ось у нас, ось бета в шостому. Циклічно на одну позицію вправо всунулось. І так далі. Тобто дуже зручно підносити елементи до квадрату. А так як ми працюємо, працює машина з цими векторами двійковими, то це дуже зручні вигідні операції. Добре. Значить, ну, питання, як додавати, ми вже зрозуміли. Виникає питання, як множити елементи в нормальному базисі. І це питання непросте. Хоча і знайшли спосіб, як більш-менш задовільно робити цю операцію, але операція непроста. Ну, після перерви ми будемо цю